Всім привіт! З вами Олександр Зінченко, інструктор циркового клубу «Практика». І сьогодні ми з вами попробуємо, на що ж оця маленька штучка здатна. Чи вдасться нам вразити повітряну кульку, яка знаходиться на відстані десь приблизно метрів 100 від нас, і яка має обриси, ну, самі побачите чого. Отже, пробуємо. Ага! Ви це бачили? На що здатна ця маленька, але досить потужна і головне, що саме основне, точна зброя. Чесно кажучи, не з першого разу, і, чесно кажучи, навіть не з рук, але з опору, але тим не менше, мішень, яка нагадує обрисами контур голови, була вражена. Отже, друзі, діставайте свої карабіни з сейфів або купляйте їх в магазинах і приходьте до нас на тренування та на наші матчі. До зустрічі!